Щорічний внутрішній турнір спортивного клубу «Сам» цьогоріч присвятили 25-му Дню Незалежності України. Відзначимо, що звітні змагання стали дебютними у цьому тренувальному і змагальному сезоні обласної федерації кіокушин карате ІКО. За словами її віце-президента Гаріка Мелікяна, вкрай важливо на початку нового етапу поставити перед собою амбітні цілі. І вони є. Вже наприкінці вересня на татамі зали КП «Спортінвест» відбудеться чемпіонат області, а на початку листопада Дніпро прийматиме чемпіонат України. Ми, в принципі, готові до новому учебному сезону. Наша вся обласна федерація сьогодні хоче просмотреть всі наші молоді сили, молоді таланти к предстоящему чемпіонату області, який состоїться в цьому залі 23-24 сентября. І, звісно, 5 ноября – це Кубок України, який, як завжди, будемо проводити ми. Однак літнє міжсезоння для спортсменів, тренерів і керівників федерації пройшло не без вдосконалення на тренуваннях. Зокрема, вдалим вийшов навчально-тренувальний збір під керівництвом відомого шихана Станіслава Близнюка на базі пансіонату «Лісний», що на Орлівщині. Провели дуже велику роботу, ми провели дуже великі збори під руководством Шихана Близнюка. Ми підготовили наших бійців не тільки фізично, але й морально. Вони, в принципі, к предстоящим соревнованням готові повністю. І сьогодні якраз состоїться просмотр. Паралельно ми будемо наблюдати, як самые маленькие перший раз виходять на татамі. Оскільки вони перший раз, це удобне місце для того, щоб вони тут, не боясь друг друга, показали якісь свої вміння. Ті учасники, которые здесь находятся, я думаю, они продолжают с нами путь кіокушин-карате и в дальнейшем будем продолжать с ними работать. За підсумками дебютного турніру з нового сезону клубу «Сам» на призи «Спортінвесту», присвяченого Дню Незалежності України, традиційно були визначені переможці і призери, які отримали заслужені нагороди і подарунки. Зрештою, тих, хто програв на змаганнях, не було, адже всі отримали безцінний досвід.